Друзі, всім привіт! Ви просили ще записувати такі відео, тому будемо це робити. Також буду намагатися більше контенту українською мовою. Так що, якщо будете знаходити помилки, пишіть, будь ласка, в коментарі, буду їх виправляти. Сьогодні ми поговоримо про правду, про Херсон, Харків та чому на війні правди як такої бути не може. Головне завдання взагалі на війні – це обдурити ворога. І це роблять не тільки на полі бою, а також у великих кабінетах. Це робить президент, це робить Залужний, це роблять місцеві командири і так далі і тому подібне. І ось дивіться, нам дуже багато місяців казали, що буде наступ на Херсон, готуйтеся, вкиди робили, що виїжджаєте, все скоро буде звільнено і так далі і тому подібне. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук закликала жителів Херсонщини виїхати з території області через можливу активізацію бойових дій. Вся країна чекала цього, також ворог цього чекав та перекидував на Херсонський напрямок дуже багато сил та техніки. Також Україна дуже сильно та постійно била ракетами, артилерією по складам, по штабам ворога. А також трішки навіть просунулась вперед. Потужні вибухи пролунали на Херсонщині. Минулої доби наші захисники знищили базу ворожої армії у Новій Каховці, зазначили в обласній військовій адміністрації. Що ми маємо наприкінці цього? Ми маємо чудовий контрнаступ Збройних сил України та сотні кілометрів звільненої землі. Чому так сталося? Дивіться, відразу хочу сказати, я оперую своїми власними думками, так? Чому так сталося? Тому що ворог не був готовий до цього. Ворог, як і вся країна, очікував наступ на Херсон. Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія, Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. І тому, що ми маємо? Ми маємо те, що наша влада нас обдурила. Да? Це не можна сказати так, що взагалі наступу, контрнаступу не буде, звільнення Херсону не буде. Ні, буде. Але, як ми бачимо, основне завдання Збройних сил України було не звільнити першочергово Херсон, а звільнити Харківську область. А ми всі чекали Херсон. Влада нас обдурила. Так. Зробила вона щось погане? Ні. Тим самим вона зберегла дуже багато життів наших воїнів та мирних мешканців. Будуть звільняти Херсон? А вже ж будуть. Але ви повинні зрозуміти, це не робиться так, як дуже багато пишуть у коментарях. Звільніть Херсон, звільніть Маріуполь. Навіть Зеленський, при всьому його бажанні, я впевнений, звільнити Крим, Луганськ, Донець і всі інші захоплені території, не може просто сказати Залужним, підіть і звільніть Мелітополь, і все буде. Ні, так воно не працює. Працює так, що де у ворога менше всього сил, а у нас там є сил більше, і можливості в нас там має що звільнити, ми це робимо. Тільки так воно працює. Також я бачив в коментарі, люди пишуть, ось, Харків звільнили, про Херсон забули. Ні, друзі, ніхто нічого не забув. Ви повинні розуміти, що у Збройних силах України воюють люди зі всієї країни, з Криму, з Донбасу, з Луганську, з того ж, з Херсону. І як вони можуть кудись піти, а потім не піти, не звільняти свою домівку. Тому не треба розводити зраду, не треба писати якісь такі речі. Все буде звільнено рано чи пізно, ми переможемо, це 100%. І Зеленський сказав дуже таку гарну фразу, що його спитали, скільки це буде продовжуватися, скільки Україна буде ще боротися. І він сказав, що Росії є куди відступати, вони можуть повернутися додому, а Україні нема куди відступати, ми у себе вдома. У нас немає виходу. І в цьому не слабкість наша, я вважаю, а сила. У Росії є вихід – піти додому. У нас тільки цей дім. Куди нам йти? Нам нема куди йти.
Тому у нас не залишається іншого вибору, як тільки боротися. Тому, друзі, не шукайте правду на війні. Ніхто вам не буде казати, скільки у нас там полонених, скільки загиблих. Це деморалізує армію, це деморалізує суспільство. Ви повинні це розуміти. У той же час статистика по втратам ворога навпаки підіймає бойовий дух. Коли нещодавно було 50 Cent, ви пам'ятаєте, так? Дуже багато було веселих коментарів, там відео і все таке інше. Тому не шукайте правду, вам вона не потрібна. Що потрібно всім нам, це допомагати Збройним силам України та робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ось такі в мене думки, ось таке коротеньке відео. Я буду вдячний за вашу підтримку. Подивіться, зробіть там репост собі кудись, там напишіть коментарі, поставте догори пальчик. Буду вам вдячний. Також хочу вас попросити, пишіть теми, які ви хочете почути. Буду намагатися у вільний час це робити. Так що вдячний вам за підтримку. Посилання на всі інші соцмережі будуть, як завжди, у коментарях. Все, слава Україні! Ми переможемо!